расширилась. Тысячи танков, проезжающих мимо нашего дома, проехались мимо. У солдат были добрые глаза. Я перекрестила, они улыбнулись. А дети счастливо все это снимали на камеру. На кошоте. Суддя Деснянського районного суду цитує допис жительки Городнянщини Ольги Бондарець про колону російських танків. Його вона опублікувала у соцмережі Телеграм 25 березня. Після того, як набули чинності зміни до законодавства, що загрожують кримінальною відповідальністю за виправдовування та глорифікацію, тобто прославлення збройної агресії проти України. На про що це? Ваша честь, я перекрестила російські слова, щоб мені відповідати себе і наших українців. Мы радовались то, что нас никто не обидел. И потом я очень сожалела о том, что в Чернигове здесь такая боль была. Ольга Бондарець народилася в Луганську, виросла в Дніпрі, а останні 5 років проживає у селі Дроздовиця Городнянської громади. Їй 34 роки, вона матір 3 дітей, наймолодшому 2 роки. Жінка описує себе як служительку протестантської церкви, активну політичну та громадську діячку. У 2018 році вона стала прес-секретарем Городнянської молодіжної ради. Суспільне зв'язалось з одним з її колег. Вона підтримувала на президентських виборах Зеленського. Співпрацювала там якийсь час з Поляковим покійним, а тут різко Зеленський має підкоритися Путіну і Лукашенку. Ну, це, я вважаю, це аби що писати. Раніше в неї таких пропагандистів на прямів не було. Були різні бредові, так сказати, пости, які люди не підтримували. Крім того, Ольга Бондарець називає себе спеціалісткою з розвитку сторінок у соцмережах та веде власний блог. У ньому цитати російських класиків, багато про Бога, особисте життя та вакцинацію. QR-код і слово «корона» дійсно состоять із цифри 666. Політику та геополітику. Ще до початку повномасштабного вторгнення Ольга писала про жорстку пропаганду США, яка постійно влазить у збройні конфлікти та заробляє на цьому гроші, за що платити маємо ми, слов'янські народи. А ще про Крим, який завжди був спільним, та жителів Донбасу, які усвідомили свою самостійність. Далі мовою оригіналу цитуємо відкритий лист Ольги Бондарець до президента Зеленського. Уважаемый Владимир Александрович, мы вас очень любим и понимаем. Просто вы реально ошибаетесь. Разве за кусок земли, где за 30 лет практически все разворовали, кто-то реально будет отдавать свою жизнь? Помиритесь, пожалуйста, с Путиным и Лукашенко. Вам гордыня мешает? Таким образом, славянские народы снова заживут как раньше, только гораздо лучше. Так как наука не стоит на месте, мы развиваемся, слава Богу. За подібні дописи Ользі Бондарець у травні оголосили про підозру у виправдовуванні, визнанні правомірною, запереченні збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікацію її учасників. Санкція статті передбачає від 5 до 8 років позбавлення волі. Однак вона продовжувала постити аж до дня її затримання. У судовій залі під час обрання її запобіжного заходу вона заявила, що вона політичний в'язень. Діло в тому, що я єдиний миротворець в Україні, который публично заявляет, то, чтобы Украина помирилась с Россией и Белоруссией. То есть я хочу, чтобы остановить кровопролитие, и для этого пишу свои статьи. Я за мир во всем мире. То есть у меня нет цели, там, допустим, кого-то за разделение, а наоборот, за единство. Питаємо в Ольги, чому її заклики до складання зброї адресуються виключно українському народові. Чому жінка не просить зупинитися росіян? Меня спрашивают, почему ты Путину не написала? Как? Вот Кадырова я написала письмо, чтобы он не стрелял в мирных жителей, вообще, чтобы он остановился. Я писала. А Путину как напишу? У него нет официальных, ну, как бы, вот этих вот, ни Фейсбука, ни Телеграма. Я готова взять Путина и Зеленского так за ручки, взять, знаете, как, типа, мирись, и больше не делись, что-то в этом духе. Експертка з гібридних загроз Любов Цибульська говорить, увесь блог Ольги – це відображення наративів, які транслює російська пропаганда на центральних ЗМІ та у телеграм-каналах. Добре, я бачу всі ці типові російські конспірологічні теорії змови. І про те, що ЗМІ контролюються, соціальні мережі контролюються Заходом. Про домінування Сполучених Штатів. І про ковід. Стояти цифри 666. Це ми бачили дуже багато російської пропаганди. Я так думаю, Оля передивилась російського телебачення, сказала, подумала, що там говорить правду. Суд лишив Ольгу Бондарець під цілодобовим домашнім арештом. Анастасія Лоза, Роман Закревський. Новини на Суспільному.